Доброго ранку, улюблені глядачі Українці та українки. Так. Так, ми розпочинаємо наш ранковий обозріватель. У студії Марина Клин та сьогодні Андрій Глухенький. Так, Вадим, він просто у нас захворів, але я впевнена, що він зараз дивиться Обоз ТВ, і ми бажаємо тобі одужати поскоріше, Вадим, повернутися до нас. Щоб я не вставав так рано. Так. Щоб Андрій тебе не підсидів. Так. А зараз ми розпочинаємо наш ефір топ-5 добірка найсвіжіших новин за версією сайту Обозрівець. Тож, з перемоги почнемо. Стало відомо про нову перемогу сил АТО на Донбасі. Українські військовослужбовці в зоні АТО на Донбасі звільнили від терористів селище Верхньоторецьке, яке знаходиться в Ясиноватському районі Донецької області. Про це повідомив волонтер і координатор організації «Стоп терор» Семен Кабакаєв на своїй сторінці в Фейсбук. ЗСУ, 95-та бригада, взяла повністю під контроль Верхньоторецьке. Вітаю наших хлопців на передових позиціях і всіх причетних. Цю інформацію також підтвердив телеведучий Сергій Притула на своїй сторінці у Фейсбук. Знову ж таки, його пост ви можете почитати в нашій новинці ці на сайті Обозріваті. Щодо інших новин. У Нікополі вчора стався вибух у суді. Підірвали гранати у районному суді міста Нікополь Дніпропетровської області. Чоловік підірвав дві гранати під час засідання у справі про розстріл його сина. Як інформує відділ комунікації поліції Дніпропетровської області, надзвичайна подія сталася близько 11:20 четверга 30 листопада. Пізніше стало відомо, що всього в результаті події загинуло двоє осіб, ще 9 осіб отримали поранення різного ступеню тяжкості. В тому числі загинув і сам підірник, саме батько постраждалого хлопця, якого засудили, якого вбили ще в 2016 році. У Великобританії прогримів вибух на різдвяному ярмарку. На північній захід від Лондона у передмісті Піннер 30 листопада вибухнув автомобіль у районі різдвяного ринку. Інцидент стався в безпосередній близькості від натовпу відвідувачів ярмарку, серед яких були і діти. Про постраждалих наразі не повідомляється. Є також скріни події, фото з місця події. Ви можете побачити їх на сайті «Обозріватель». А Дональд Трамп, президент США, готовий. Така цитата. У Білому домі вирішили прибрати Тілерсона з посади. У Білому домі розробили план відставки державного секретаря США Рекса Тілерсона з посади. Його замінить глава Центрального розвідувального управління Майк Помпео. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на високопоставлених чиновників адміністрації президента США. За їхніми словами, причиною цього стали напружені відносини Тілерсона з американським лідером Дональдом Трамп. Зміна у зовнішньополітичному відомстві США відбудеться протягом наступних декількох тиждень. Це новина саме з «Нью-Йорк Таймс», але пізніше вже в Білому домі повідомляли про те, що мова про це не йде. Мова про відставку Тілерсона поки що не йде, вони принаймні про це не знають. І ще одна п'ята новинка з нашої добірки. Топ-5. Аргентина припинила пошуки зниклого з десятками людей на борту підводного човна. Аргентина припинила пошуки підводного човна «Сан-Хуан», на борту якого знаходився екіпаж у складі 44 членів осіб. Про це повідомив представник аргентинського флоту. Останній раз субмарина виходила на зв'язок ще 15 листопада. Не дивлячись на величезні зусилля, нам не вдалося знайти підводний човен, заявило у відомстві. За словами їх, пошуку підводного човна тривали в два рази довше від тієї кількості днів, що визначають можливості для порятунку людей. Такі новини зараз, станом на зараз. Ми зараз вже в нашій студії. Наш перший гість Олег Жданов, військовий експерт. Андрію, я передаю тобі слово. Дякую, Марино. Ну, власне, так, я представляю нашого гостя, пане Олеже, доброго ранку. Доброго ранку. Власне, хотілося б поговорити відразу з прив'язкою до останніх інформаційних подій, останніх новин. І, власне, в нас такі невтішні новини, пов'язані з зброєю і з тим, про що ми теж неодноразово говорили, з тим, що кількість зброї на руках збільшується, кількість вибухівки збільшується. Один із таких прикладів використання цієї зброї – це вчорашній вибух двох гранат в суді Нікополя. Нагадаю, дві людини загинуло, є поранені. Саме приміщення серйозно пошкоджене. На ваш погляд, про що це свідчить? Ось такі ось події, які почали знову розвиватися. Якщо раніше було як теракти, зараз вже виглядає просто як певні акції. Нагадаю, гранату кинув батько одного з загиблих під час того, що було розслідування по вбивству його сина. Ну, я вам скажу, що це абсолютно прогнозуємий і очікуваний результат. Я думаю, що далі буде хуже. Це фактично «Да здравствует суд Лінча». Это финал апофеоз судебной реформы, которую проводит наш президент. Пока они играются в подконтрольность суда,
кому он будет подчиняться, и перетягивает канат там между Верховной Радой, там, президентом или еще кем-нибудь, люди, понимая, что справедливого суда не дождаться, начинают вершить собственный суд. Ну, власне, варто зазначити, що якраз загинув в тому числі і той, хто кинув гранати. Чоловік сам постраждав, ну, отримав смертельні поранення. Власне, тобто, на ваш погляд, легітимність органів судової влади під великим питанням у людей? Ну, вона не то, що під великим питанням. Легітимність суда на сьогоднішній день рівна нулю. І це прекрасно всі розуміють. І це тут просто яркий случай, де відбувся взрив, і ми всі це обговорюємо. А сколько таких уже по стране случаев, когда идут линчевания судей за те приговоры или решения, которые они принимают. Судьи по старой привычке думают, что их защитит система, а системы уже нет. Пане Олеже, у нас невеличка пауза, потом мы продолжим нашу разговор. Пошлите с нами.